Вітаю! В ефірі «UA Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За останніми офіційними даними, в області 15 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 7 – мешканці міста, решта – з області. 4 хворих перебувають в інфекційній лікарні. Ще 3 хмельничан лікуються амбулаторно. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 8 квітня – в міській інфекційній лікарні перебуває 33 хворих, серед них одна дитина. За добу госпіталізовано 6 пацієнтів, з них 3 з підозрою на COVID-19, 2 з ГРВІ і 1 з гепатитом. Хворих з пневмоніями у інфекційній лікарні 20, у міській – 11, в дитячій лікарні – 9. За останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 8 квітня в Україні 1668 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 52 летальних, 35 пацієнтів одужали. За добу було зафіксовано 206 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб забезпечити себе від інфікування. Хмельницьке підприємство, яке займалося, зокрема, виготовленням сувенірної продукції, перепрофілювало свою роботу. Під час карантину тут виготовляють захисні щитки, які закривають 90% обличчя. Про це розповідає підприємець Олександр Сікорський. Ми поспілкувались із чоловіком та дізналися, як саме виготовляють такі засоби захисту, та з яких матеріалів, наскільки вони ефективні та як правильно ними користуватися. Подробиці далі у сюжеті. Такі щитки нещодавно почав виготовляти підприємець Олександр Сікорський. Чоловік розповів, що ідея виготовляти такі засоби захисту з'явилася після досвіду використання масок у повсякденному житті. Дивилися з дружиною новини, просто така мисль, скажімо, прийшла, потім в інтернеті подивилася, що вже хтось таке щось зробив, якісь варіанти, дещо змінили, дещо додумали самі. Перший макет створили за 30 хвилин. Спочатку розробили 3 зразки, протестували їх в домашніх умовах, обрали найвдаліший і запустили виробництво. Все починається з макету векторного, потім ще там використовується декілька програм, які вже безпосередньо йдуть для станка. Станок зі своїм програмним управлінням, листок матеріалом, деякі схожі робили, але ми зупинились на цьому. Не хилиться, не гнеться, тоді він гарно тримає за рахунок резинки ззаді, тут гарно повторює форму голови і не парить. Виготовляють такі щитки на спеціальному станку. Такий матеріал у нас був, ми знали, що з ним робити. У нас обладнання, фрезерний станок, ЧПУ. Щиток складається із 3 деталей – прозора панель, білий обруч та резинка. Матеріал є досить цупким та стійким до пошкоджень, додає Олександр. Прозора частина, вона складається з полікарбонату, в нього навіть є допуск харчової продукції. Там 0,75 мм його товщина, але він досить такий плотний матеріал. На виготовлення одного щитка чоловік витрачає 5 хвилин. За день, каже, може виготовити близько 300 штук. Збирає такий щиток вже отримувач, розповідає Олександр. Там отвір і паз, просто він так досить плотно воно защелкується. Ну все, резинки ми відразу з прорізями взяли, це можна регулювати на будь-який об'єм голови. Щиток є багаторазовим, матеріал можна обробляти дезінфікуючими засобами. Просто протираєте будь-яким дезінфікуючим засобом і, я думаю, місяць точно можна його буде ходити. Чоловік каже, що хотіли створити такий виріб, який захищав би людей, котрим доводиться працювати під час карантину. Для прикладу, продавці в магазинах, там дівчата сидять вище людини, продавця і покупця, які стоїть. На мою думку, що хтось там чечне чи кашляне, це йде вниз, на них прямо. А тут якраз прозора сама форма і ПВХ, воно закриває. Мені здається, що воно буде з маскою, якщо ще маска, то буде набагато зручніше і краще, ніж просто маска і окуляри. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У селі Ружичанка Хмельницького району люди похилого віку та ті, хто не може пересуватися, сплачують комунальні послуги, отримують перекази та купують продукти харчування через листоношу. Як під час карантину у невеликому населеному пункті працюється поштарком, бачила Тетяна Ворожцова. Дякую.
Так розпочинається ранок у відділенні поштового зв'язку села Ружичанка Хмельницького району. Листоноші Олена Безпалько та Валентина Гусарюк збираються розносити кореспонденцію та пенсійні виплати, приймати комунальні платежі. Це для тих, хто не може самостійно пересуватися. Для таких людей також зібрали продуктові набори. Супутні товари обично замовляє категорія, яка не може ходити, ну не може пересуватися в даний момент, і яка не має, щоб йому діти звідки щось привезли, то вони замовляють нам товари, суть такі необхідні товари для життя, там макарони, крупи, олія, ну які в нас є на почтовому відділенні товари, такі ми доставляємо. Приймає листоноша і комунальні платежі. Дають мені рахунки. Я беру ці рахунки, приходжу на пошту і віддаю начальниці, вона проводить, я назад забираю і несу в той дім, звідки мені дали ці гроші. Начальник відділення Людмила Касір каже, до відділення поштового зв'язку належать три села. Відділення поштового зв'язку складається з трьох сіл. Тобто в нас є відділення поштового зв'язку Ружичанка, до нього входить село Карпівціша і село Шумівці, де є свої листоноші. Люди, які приходять до нас сплачувати комунальні платежі, відповідно, весь товар у нас виложений на вітрині, якщо комусь щось потрібно, беруть самі. Далі з газетами, журналами та листами Олена Безпалько йде селом. Дорогою заносить пошту до сільської ради у місцевий магазин газети. Жителька села Ружиченка Антоніна Травка каже, постійно замовляє листоноші товари. На раз замовляю, на раз беру. І перець беру, і лаврове листя, і печення як носи, і ковбасу як носи, сірники, все беру. Де немає скриньок, поштовий лист кладе у ворота. Пенсіонерка Людмила Желіховська також не минула товари, що принесла листоноша. Жінка каже, пересуватись їй важко. Мене ще й дуже болять ноги, то я її часом прошу, щоб вона мені за газ, за світло заплатила, бо мені дуже тяжко туди йти. Дуже мені подобається, що вони слухаються, щось треба, все заплатить, все занесе, ніколи не відказую. На Хмельниччині діє 643 поштових відділення. Там можна отримати пенсію та сплатити комунальні послуги. Під час карантинних заходів запровадили додаткові послуги, розповідає директор Хмельницької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Микола Громов. Пенсіонери та взагалі будь-які мешканці міст та сіл Хмельницької області і по Україні в цілому можуть своєї листоноші замовити доставку ліків, можуть замовити переказ з картки додому. Це для того, щоб підтримати своїх рідних та близьких. А також можна замовити продукти першої необхідності. Крупи, відповідно, весь продуктовий набір, який ми можемо забезпечити на даний час. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин о 19:00.